На Вінниччині затримали іноземці, який намагався переправити ухилянців через кордон. Незаконний трансфер через Дністер організував молдованин. Протягом двох днів п'ятеро чоловіків ховались у лісі, чекали вдалого моменту, аби їх переправили через річку. Кожному квиток на човен коштував дві тисячі доларів. За організацію незаконної схеми виїзду з України 44-річному іноземцю загрожує 9 років тюрми.